У санаторії під Одесою замерзають біженці з Донбасу. З 250 переселенців більше половини – це інваліди. Серед них – діти, лежачі хворі і ті, хто пересувається тільки у візку. Люди живуть у кімнатах, розрахованих на літню погоду. Зараз же у приміщеннях по-осінньому прохолодно. Вікна постояльці завішують ковдрами, але це не рятує. Сплять же винятково в одязі. Альтернативного житла людям ніхто не пропонує, при цьому навіть за надані квадратні метри із санаторієм начебто ще не розрахувалися. Андрій приїхав на Одещину із Харциська, привіз матір. Жінка-інвалід першої групи майже не ходить. Їй поставили діагноз розсіяний склероз. Інвалід першої групи, необхідно, в чому-то, дійсно, постійний уход. Ліки для пенсіонерки вдома було вже не придбати, аптеки стояли напівпорожніми. Це була одна з причин, чому екстрено виїжджали із Донецької області. В аптеках виміли все. Подібних історій у санаторії в Сергіївці десятки. Жодна здравниця на Одещині не приймала стількох біженців-інвалідів. Зараз їх тут 102. Подалі від зони АТО у людей нова проблема – холод. Іде зима. Это здание не приспособлено для зимы. Руководство, опять же, санатория пытается сделать, отремонтировать. Но у них нет ни возможностей, ни финансовых, ни людских. А как люди здесь будут жить? В санатории готовятся до зимы власними силами. Керівництво встановлює електричне опалювання. Человек, который хочет что-то сделать, он делает это уже и сейчас. Вот конвектор, который уже греет. Чи вистачить таких обігрівачів у мороз – невідомо. До того ж, санаторій навряд чи зможе сплатити рахунки за світло. Поки що за розміщення біженців тут не отримали ані копійки з бюджету. Ми, к сожалению, не получали фінансової допомоги і підтримки від государства. Дуже на це сподіваємося і в будущем рассчитываем получить хоч якусь компенсацію, розчитатися з долгами. В санаторних кімнатах вже зараз прохолодно. Особливо це відчувають інваліди, які не ходять. Одна з них – Вікторія, дівчинці 16. Мати вивезла її з Луганська вже під час обстрілів. Просто одягаємо там і теплі носки, там по несколько, тому що діти не двигаються. Якщо ви куди-небудь нас переселили, да, в хороше місце, в тепле місце, звісно, було б добре. Поки переселятися немає куди, люди завішують вікна ковдрами та затикають щілини. Щоб не думала туди. А у меня подушка тоже еще. Так, да, у меня подушка запихивана. Переселенці у санаторії сподіваються на одне, що Верховна Рада нарешті прийме закон про біженців. Доки цього не зроблено, люди, які втекли від війни, не мають жодного юридичного статусу. Сюди приїхали обездолені люди. Не треба о них забувати.